Своїм життям і медичною практикою Пантелеймон довів, що молитва, добрі справи та чисті помисли можуть зцілити не лише душу, а й тіло. І не зрікся своєї віри та переконань, навіть дивлячись смерті в обличчя. Сьогодні Православна Церква вшановує святого великомученика, цілителя Пантелеймона, який ще за свого земного життя був лікарем, лікував людей. І коли святий пізнав Бога, він став ще більше, ревніше молитися до Ісуса Христа, просити Його заступництва і за Його молитвами. Господь зціляв і по сьогоднішній день зцілює багато-багато людей. Святого Пантелеймона вважають покровителем лікарів, а захисту – передовсім здоров'я. В нього просять усі нужденні. Ми дуже раді, що ми можемо прийти помолитися як і медичні працівники, як і лікарі, які потребують не тільки медичної, але й духовного такого спокою і допомоги. І ми дуже раді, що є в нас такий отець Леонід, який допомагає дуже багато людям, який молиться, який приходить і в онкологічне відділення, і в реанімацію, хворі, які потребують цього. Люди завжди можуть підійти перед операцією, після операції. Завжди люди можуть підійти і отримати допомогу духовну. Храм святого Пантелеймона розташований на території Хмельницької обласної лікарні. Тож молитви про здоров'я тут лунають часто. А ще при храмі діє недільна школа, яка щотижня збирає дітей, яких навчають Слову Божому. Тому тут прийняли рішення про розширення і будівництво нового храму поруч з уже діючим. Цей час важко проводити будівництво, тим більше, що церква будується за пожертви людей. Оцей складний економічний час, це важко робити, але ми закликаємо всіх небайдужих людей, всіх меценатів, всіх жертводавців допомогти нам. Нам зараз не вистачає цегли, це небагато, 120 тисяч, для когось це небагато, для нас це велика кількість цегли, яку ми потребуємо для того, щоб саме почати це будівництво. Тому що фундамент вже залятий, а лишається, починаємо будувати тільки стіни.